Троє студентів Київського політеху поїдуть вчитися до японського міста Кіото в науковому центрі АСТЕМ. Про це повідомив мер цього міста під час урочистого прийняття в колонії залі Київської мерії. Дайсаку Кадокава, очільник Кіото, разом із головою міськради цього міста перебуває в українській столиці в межах року Японії в Україні. Пан Кадокава став почесним професором університету імені Грінченка і пообіцяв, зробить все можливе, щоб українські студенти могли навчатися в японських вишах. Завтра японська делегація відкриє оновлений парк Кіото в спальному районі столиці. Ну, а наступного тижня японці передадуть одній з київських лікарень медичне обладнання. Сьогодні українці тішили японців національною культурою, а ті – японськими наїдками. І найзворушливішою миттю стало виконання дитячим київським хором японської народної пісні. Нашими візитами і до Японії, і ваш візит до Києва, до України роблять наші країни набагато ближче, незважаючи на велику відстань. Минулий раз я був у Києві 5 років тому і маю зазначити, як сильно ваше місто змінюється в кращу сторону. А ще маю підтвердити, що троє українських студентів стажуватимуться в Центрі інновацій та технології АСТЕМ.